заходы, короче, дяденька такие. Парнишка, блин. Здрасте. Ой. Держите, это вам. Такий гарний. Ось такий високий, накачений. Мамі він точно понравився. Но мені, кажется, ні. Я не люблю накачених. Держи, это тебе. Держи. Он мне подарил такую мишку, я удивлена была. Я его такое понюхала. Ну, мой любимый нюх. Ну, он любимого моего цвета. Жил-был ёжик. Да. Ёжик был далеко на работе в Белоруссии. А в ёжика дома были маленькие дитки. Каина и я. Да. Ёжик был долго на работе, він приїхав до діток до своїх і віз яблучка їм. Но він так на роботі утомився, і він ці яблучка розгубив, не міг донести до діток. Сидить він у лісі, паче, а коло нього лежать яблучка. Ну так, дядько, ізічка. І він питає: Зарінка, ти прив'яжеш мені яблучка на іголочки, щоб я доніс своїм діткам? Що ти йому скажеш? Мовчить, мовчить, мовчить. Ну, як Зенчина, ну що? Ну, ой. Поможеш їжачку прив'язати яблучка? Так. Да. О, камінь упав з плеч. Дитина заінтересувалася. Давай. Держи, держи. Давай, давай. Вона дуже старалася, ці маленькі крихітні пальчики, ті шнурочки, воно ж так хотіло зав'язати, а воно той шнурочок, це падлюка, то випадає, то не лізе куди не треба. Засовуємо знизу. Ну, це так. От, о, молодець, муч. Єс! Да-да-да, затягуємо вузлика, затягуємо. У мене вийшовся вузлик. А тепер треба бантика зав'язати. Бантика? Да. Папа, а як це бантик? А от так, дивись, ми робимо все так. Тими пальчиками викручував того шнурочка. Батько ж просить, щоб ми його прив'язали, а йожику треба нести яблука їжачкам. Що ми робимо тихонечко, щоб яблучко не впало? От-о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 т. Вийшло воно, не вийшло. Вона старалася, вона пробувала, вона... Та молодець. От он це пускає. Поним. Зарінці так сподобався татків тренажер, що вона від нього не відходить. Я хочу завжди грати з папою. Я дітям мало приділяв уваги. Ну, був час сісти погратися, там чимось зайнятися полезним з дитиною. Ну, я цього не робив. А тепер від занять з донечкою татка відірвати може хіба що ремонт. Мені дуже жаль, що хата осталась на тата. Він не привик таке робити. Нерви, матюки – все буде присутнє у завтрашньому дні. Якщо ми його переживемо, то це буде ідеально. Суп не получился, крокодильки вообще ужас. А як тобі татків плов? Плов был вообще не такой. У мамы желтый плов. Ну и что, это зато вкуснее. Что такое опять, Лер? У мамы вкуснее. Може, з курячими рулетами смачніше буде? Ой, ні. Папа, а? Это просто несъедобно. А поки татко мріє, лежачи на дивані, його семирічний син... Все, що можна, то й продаю. За 80 гривень отаку картину. А давай ти подаруєш її на школу, давай? Ні. Чому? Мені треба гроші. Вже все село знає, що Ваня хоче батут. Ви знаєте, що в мене завжди хороші яблучки? Знаю, привіт. Може, 2 кілограми купити? Держи. Тільки помийте їх. Я Вані завжди говорю, чим раніше ти включиш мозги,
тем легше тобі буде в житті. Я вже думаю, він починає включати. Треба таку дівчинку шукати, щоб у неї був батут. Тоді буде нам легше жити. І ми почнемо, а там ти, може, можливо, і подивишся, яка там буде дівчинка, яка там сім'я. Може, там така сім'я буде, які хочуть нас проспонсорувати, щоб папа поїхав на Еверест. Треба таку сім'ю шукати. З батутом, ЗЛ-200, синок. Я тобі скільки раз казав. Любов – це така стріла, яка проходить через серце і завжди вела за боку. В житті тільки можна на себе надіятися, а на папу – ні. Якщо є шанс допомогти мамі, то допомагаю. А хто їй, крім мене, допоможе? Якщо в мене болять руки, коли я дою корову, то що говорити про маму? Це дуже важко. 13-річний Сашко – єдина мамина радість. І їсти може зварити. Моя і гордість, і опора. І найбільше батькове розчарування. Це що, це хлопчачі заняття? Я мрію стати найкращим кондитером країни. Навіть і світу. Адже у свої 4 дівчинка мудра не за роками. Фотоапарат. Перша літера яка? Червона, дивись. Треба зробити садик, школу, інститут. А інститут поки що ще рано. Тож у вільний від садочка час малеча допомагає мамі. Тільки ти і я. Папа, не розслабуйся, а ми тут все самі ділаємо, коротше. Да, мамі дуже трудно, вона не може даже успокоїтися. Вона трудиться. А ти мене будеш купати? Да, звісно, тебе буду купати. Ну, подивимося, як він з цим справиться. А ну, пробуй. Нормальна водичка? Наче, да. Давай купатися. Перший раз я за цей 3,5 роки купав дитину свою. Все, о, бач, яка ти умничка, розумничка. Розправляй ножки. Іхтіандер. Папа, і купатися Кащу. Ти ще вийожуєшся? Було якесь таке приємне відчуття тепла і в тілі, і в душі. Папа реально старається і зарійно сміється. Я була в шоці, якщо чесно. Ай, ти мій молодець. Якби побачила Вікторія, вона б не повірила, що це я все це ділаю сам. Все, асі? Я просто офігела, блін. Майже півгороду. 5 рядків. Це небагато, Танюш. Це небагато. Я садила більше? Звісно. Не відвлікайся, вперед. Я не представляла, як я його зроблю. Копнула? Кидай, 3 штуки кидай. Чи швидше, то не кидай. То скільки менше копай. Коротше, ну, це дуже роздражає. Що? Хана. Що? Манікюр. Я неудачно зламала нігтя. Відрощувала місяць. Ну, вони хорошо в мене росли. Я їх там підпилювала. Скільки було роботи, скільки було днів вже потрачено. В одну секунду просто зламати нігтя. А де мій велосипед? Йо-моє. Я дуже думав, вона забула за нього. Все окей? У мене є велик. Хотілося на ньому так прокатитися. Щось кинула так сама. Велосипеда не було. Папа, дай мій велик. А? Ну не скажу ж, що я його віддав, той велик. Дось, ну ти має звини, коротше, в мене не було денег. Я собі накупив, коротше, там і тому подобне. Пішли. Пішли, пошукаємо? Так. Думаю, ну піду я її вже підіграю, ми з нею пішли, пошукаємо десь в дворі. Вокруг треба. І ще далі, і далі. Отуди зайти, отуди подивитися. Отуди ще треба сходити. Так ми там були отуди, дивись. Там же що ми стояли з тобою. Пап, може ми зараз залізем туди подивимося? Та він великий, і він увидіти здаліка. Нема досі, через щельку навіть дивився. Пап, де ж він може бути? Вкрали його якісь цигани, мабуть. Я сама виновата, що на вулиці велика ставила. Надо було його для кроватки ставити. Дозвони поліції тоді. Йо-моє, думаю, це ж я в поліцію, коротше, не дзвонив, що велик який ушов.
Пап, ну позвони. Хорошо, наберем, скажем, хай шукают, правильно? Я набрал, короче, типа оператору Алёшу Бдуху, она скажет, я никому не звонишь, тут же там дядя Били-Били, базары. Здрасте. Велик пропал. Розовый велик, двумя веревочками. Розово-белый. И тут была сзади вот такая сидушка. И там был такой заночек и руль такой красивый с брюшечками. Ну, шукайте туди, найдите нам его, пожалуйста. Вы позвоните нам, да? Хорошо, все, давайте. Я ж хитренький пацанчик. Ліза, папа попросив, щоб ти зварила їсти. Звари, пожалуйста. То хата ж на тата. Ваня почав на мене кричати. Ти дивилася, як вообще воно роблять? Папка лежить, діти все роблять. За графіком мами? Да, Ліза. Не бреши. Папа все повинен робити. Такі всі правильні всі стали. Це проти правил. Ну ти йдете в сраку. Ні, то ні. Я сам на куховарю. Що, я дурачок? Думаю, буду готувати, що я люблю саме більше в житті. Вермишель. Тим паче Арінка, яка вже прокинулась, теж не проти поснідати. Арінка, чекай. Чекай. Опа, опа, де виключається? Шорі. На, їж. Ваня, а на що ти вариш вермишель? Щоб ми поїли, щоб ми, папа, з голоду не здохли. Я б хотіла, щоб ти більше проводила зі мною часу. Я її майже не бачу. У неї просто робота. Якщо в мене будуть якісь вільні дні, я готова забрати тебе в Київ і провести їх з тобою. Я була теж не права по відношенню до Альони. Попросила вибачення за все, що їй зробила. Буде все добре, так? Вона в мене одна, тому вона для мене, я не знаю, я її виховала, вона для мене, ну, я за нього, напевно, віддам все. Я щаслива, що ти в мене є.